У Запоріжжі триває пленарне засідання першої сесії обласної ради 8-го скликання. У залі засідань перебуває наш кореспондент Анастасія Остапенко. Вітаю, Настя, розкажи, що відбувається на сесії та які питання на порядку денному? Вітаю, Кіро. Дебютна сесія нового скликання облради триває вже 3 місяці. 11 грудня відбулось перше засідання, а сьогодні стартувало вже 6-те. Почали з приємного, присвоїли визначним запоріжцям звання заслужених лікарів, артистів, металургів та працівників освіти. Потім 1,5 години погоджували порядок денний. Не обійшлося без суперечок. Йшлося про проект одного з депутатів щодо виділення 5% коштів з депутатського фонду на розвиток спорту в регіоні. Врешті, після емоційних обговорень, це питання все ж внесли до порядку денного. А загалом сьогодні депутати планують розглянути 164 питання. Буквально 15 хвилин тому депутати повернулися з перерви, але працювати не почали і досі. Тож, чи встигнуть вони розглянути всі питання порядку денного, або ж засідання вкотре перетне межу опівночі, дізнаємось трохи згодом. Студія. Дякую, це була Анастасія Остапенко. Вона слідкує за перебігом пленарного засідання першої сесії обласної ради.